У лікарнях міста встановлюють термінали для благодійних внесків. Роблять це, щоб зменшити рівень корупції у медичних закладах та щоб пожертви витрачались за призначенням. Більше про роботу терміналів дивіться в сюжеті. Пожертвувати кошти через термінал можна вже у 7 медичних закладах міста, на черзі ще 13. Встановити їх у міській раді планують до кінця року. Такі термінали, пояснюють, функціонують у всіх цивілізованих країнах. Основним їхнім завданням, каже Сергій Надал, запобігання корупції. На сьогоднішній день ви не побачите, щоб в якомусь відділі хтось комусь за щось, за якусь послугу пропонував готівкою гроші. Пацієнт, який готовий внести, він прийде тільки з тим папірцем, так званим чеком, який буде зареєстровано у відомості. Щоб пожертви не потрапляли до чужих кишень, витрачались за призначенням, за цим всім буде стежити спеціальний благодійний фонд. Є створений благодійний фонд, в раду директорів благодійного фонду вийшли керівництво кожної лікарні. Вони будуть бачити надходження, скільки на розрахунковий рахунок поступило від кожної лікарні. Відповідно, пропорційно від того, скільки від кожної лікарні поступило, кожна лікарня буде отримувати на свої потреби для придбання ліків, медикаментів, продуктів харчування або іншого необхідного. Аби пацієнти не помилились, поряд із терміналами розмістили також інструкцію із користування. Для пацієнтів є тут алгоритм дій, який він повинен зробити для того, щоб внести свій благодійний внесок. От є схема, які кнопочки нажати, куди внести купюру, і далі він вже знає, що з цим чеком він може підійти до волонтера, який погасить чек, внесе, зареєструє ще в паперових носіях. Наразі в медичних закладах будуть встановлювати лише по одному терміналу. Та згодом, кажуть у міській раді, аби не затримувати пацієнтів, планують обладнати ще кілька.